Зараз буде заїжджати паровозик City Front. Ось такі у нас вагончики чудові. Приємно подивитися. Такий великий паровозик. А зараз буде заїжджати трамвайчик. Зараз трохи піднімаю. Ну, ось він тут їде. Такі, о, шикарно. Ту. Заїхав паровозик, заїхав. О, трамвайчик. Як оказалось, тут багато чого є. Така ось машинка. Електрична машинка, до речі. Наші на електрики. Ну, це прапрапрадідушка Тесли. А вон там дрезина. Та, знаменита, так називаємо. Heavy Duty, станки токарні, і все з Редвуда, колони всі з Редвуда. Тобто тут Редвуд краще металу, стоїть вічно. Ну і машинка, така машинка, така машинка. Ну все.